чотири справи. Ми тут, аби уникнути біди, не перед підністю війни. Ми розуміємо, важливість сьогодення України. І нашого рідного краю. Сьогодні поговоримо про наш чудовий край. Барвистий лук і золотий край. Є серце відстрій на рідній землі. Батьки і єдину зростали мої. Мене ще вражили коріння моє. Рідні повишувати. І дам цю натхнення своє. Христово моє село було повишувати на карті України. Як пише товаришник моєї батьківщини. У нас красивий гарний край. Луки, біди, річка, гай. Тебе зуміємо від екологічної біди захистити. Разом ми зможемо і все переможемо. Знайдемо ми шлях, бо ми майбутнє. І все в наших руках. Ми змінимо світ, зібремо стереотипи. Ми молоді України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зібремо стереотипи. Ми молоді України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зібремо стереотипи. Ми молоді України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми зможемо це зробити. Закономірності розвитку природи. Розумне використання природних ресурсів. Які повинні формуватися з дитинства. Тому ми постійно. Проводимо роз'яснювальну роботу серед молоді та жителів села. Екологічно, світово мислимо. Креативно підходимо до серйозних справ. Всі свої проблеми розуміємо і пам'ятаємо. Частімо зерна, добра і щастя. Для своїх нащадків. Бо ми екологічна і бригада духовку вишувати гімнастику.